вашої, яке зараз буде вас тут веселити. Ваші обласки! Слава Ісусу Христу! Веселити будемо спочатку дітей, заспіваємо пісню про дружбу. Ви будете з нами співати? Да, я буду вам мікрофон давати. Давайте повторимо разом слова. Друг завжди з тобою. Я вас не чую. Ще раз. Друг завжди з тобою. Ще раз. Друг серцем і душою. Літом і зимою. Друг завжди. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ кружляє. Запам'ятали? Друг завжди з тобою, серцем і душою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Все, молодці. Ви вже стомилися, сонце сьогодні було таке. Ти не втомився? Ну, скажи в мікрофон. Тому що я кудись йшов і не устав. Не устав, кудись йшов і навіть не устав. Сядь, друг завжди з тобою. Я буду вам мікрофон давати, так що ви будьте готові. Завжди з тобою серцем і літом і друг завжди друг тобі. Друг тобі порадий, дружба не доки світ у тебе немає настрою і ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій під назвою життя, здаватися не смій, з тобою є я. Твій друг це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину, посміхнутись заставить. Твій друг це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг це той, хто прощати вміє. Твій друг це той, кому ти довіряєш і спільні інтереси на двох розділяєш. Друг завжди з серцем і душой, літом і зимой. Друг завжди, друг тобі порадий, друг тобі порадий, дружба не доки світ кружляє. Друг завжди разом. Що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг це той, хто і не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба як квітка, що землі простає, а чесність як вода, що її підливає. Якщо ти мій друг і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ділим на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане, і сірий день разом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати. Потрібно за діями своїми слідкувати. Щоб друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу вас разом приспів співати. Друг завжди з тобою разом. Друг завжди серцем і літом і друг завжди друг тобі порадить, дружба не доки світ. Друг завжди разом серцем і літом і зимою. Друг завжди. Oh,
завжди серцем і літом і друг завжди. Друг тобі зрадить, друг тобі порадить, дружба не доки світ. Молодці, поплескайте собі.